Київська обласна рада від ранку тут. Людно. На порядку денному питання про утворення постійних комісій Київської обласної ради 8-го скликання та про обрання складу постійних комісій, а також про результати вчорашньої сесії, чому не всі партії мали можливість взяти участь у голосуванні, розповість Наталя Чинталян. На сесії зареєструвалося 43 депутати. Проявили інтерес і завітали на засідання і деякі народні депутати. На початку голосування виникли технічні проблеми з електронною системою, тому спершу голосували підписами, потім – руками. До того моменту, поки не налагодять систему, я пропоную все ж таки перейти до голосування, поіменного голосування. Та не без суперечок пройшло засідання. Представники деяких політичних сил скаржилися, що їх не включили до лічильної комісії. Такий прояв партійної диктатури, яка сьогодні відбувається. Порушивши наш регламент, за яким ми маємо жити, Київська обласна рада, а також порушивши закон про місцеве самоврядування, зробили так, як є. Зараз, я думаю, що одна частина сесійного залу буде наполягати на тому, щоб, скажімо так, проекти були направлені не на Київщину, а інша частина залу буде наполягати на те, щоб проекти і кошти були направлені на Київщину. Та голова Київської обласної ради Олександр Скляров запевнив, голосування пройшло успішно. Було утворено 9 комісій. До деяких з них був підвищений інтерес. Де юре опозиції в Київській обласній раді немає. Процес формування складу комісії тільки розпочатий, і він буде закінчений. Всі депутати, які мають бажання працювати в комісіях, звісно, приймуть участь в роботі комісії. Київська обласна державна адміністрація готує бюджет, і відповідні комісії зараз почнуть працювати і розглядати бюджет. Немає сумніву, що ми в грудні місяці вийдемо на голосування щодо бюджету на наступний рік. Наразі оголосили перерву пленарного засідання 8-го скликання Київської обласної ради. Наталія Чинталян, Дмитро Боднюк, новини «Правда тут».